Якщо вони оставлюють отсовках, вони вирубають. Да, да. Так. Воно должно бути вирубано або на балці, на стойці, або на перекладі. Де должно бути вирубано. Вирубка должна бути. Не видно так. Де? Вирубка должна бути. Вони завжди оставляють вирубку. Угу. Як вдома, ми дома розбирали, завжди воно не рисується, нічого, а вирубається стамескою, культурно так і виписано. Плюс на цих балках теж не видно. Тут все понаписано, да. Все, що написано, це знає. Воно должно вирубано бути завжди. Согласен. Ці- Може десь в проходах, але чого мало б тільки під верх бути.